Вітаю всіх в ефірі Харц Влащенко. Ці серпневі дні були наповнені такою кількістю подій трагічних, що нам є про що поговорити сьогодні з нашим гостем Олегом Ляшко. Народний депутат кількох скликань, опозиціонер, кандидат в президенти України у 2014 та 2019 роках, колишній телеведучий та журналіст. Має юридичну освіту, любить футбол та займається риболовлею, обожнює собак і дбає про них щодня. Один з найвпливовіших позапарламентських політиків сучасності, лідер радикальної партії Олег Ляшко, гість програми «Харц Влащенко». Вітаю, пане Олеже. Вітаю. Ну, почну з Афганістану, тому що події, які там відбуваються, вони стосуються всього світу. І, в принципі, для України це якийсь такий дуже важливий урок. Я думаю, саме тому наші люди так багато це обговорюють і в соціальних мережах, і журналісти, і таке інше. От зараз будуть показувати наші редактори відео, да, що сьогодні робилося і на, там, я не знаю, литовищах, і в місті. Просто страшний. І я хочу сказати, що всі ці люди, які да, там, зараз намагаються покинути страну, це було, країну, це були такі лояльні до Сполучених Штатів, до республіки люди. Да? Що зараз ну, з ними буде? Невідомо просто. Що ж невідомо? Повісять. І будемо бачити, я думаю, ближчі дні масові відео і фото страт. На жаль, це трагічні. Трагічні події. У мене є кілька питань. От в зв'язку з цим з самоподіями до вас. Перше, дивіться, армія республіки була 300 тисяч людей, армія Талібану 60. Чому навіть не було ну, як найменшого спротиву? Розумієте? Просто дійшли за декілька тижнів до Кабулу. Це перше. Тому що у нас теж була армія свого часу, да? В 14-му році, і теж не було спротиву. Це одне. Друге. За 20 років США вклали майже трильйон, 830 мільярдів грошей. Нам за ці роки ну, дали значно менше грошей. Я вже не кажу, що нам не давали зброї, нам не давали практично нічого. От чому все-таки да, країна зустрічає зараз Талібан з квітами? І ще які уроки ми маємо винести з цього всього? Ну, перше, про що я хотів би сказати, ви кажете, що США дали Афганістану стільки, то майже трильйон, а нам нічого не дали. Я дуже хотів би... Набагато менше. Да, я дуже хотів би і зроблю все для того, щоб ми ні в кого нічого не брали. Тому що коли ми починаємо заздрити, що комусь дали більше, це психологія бідних. Коли ти заздриш, що чого мені не дали подачку. Немає значення цифри. Важливо ставлення, політика. Можуть гривню дати, можуть трильйон гривень дати. Але коли тобі дають борги, це найгірше. Хтось із класиків казав, що debt is the worst poverty. Тобто борги – це найбільша, найгірша бідність. От не треба жити українцям і Україні в борг. І розказувати, що нам щось мало дали, а якби дали більше, самим заробляти треба. Тепер щодо армії. От кажуть, що для України уроки Афганістана, головний урок Афганістана для України, я вважаю, їх два. Перше, це що Україну і українців захистить виключно власна армія. І я про це кажу на кожному ефірі. Що не треба ні на кого сподіватися, що хтось за нас щось зробить. Ніхто нічого не зробить. Будь-яка країна працює виключно в власних інтересах. Американська адміністрація, я не хочу давати оцінку їхнім діям. Життя покаже і ближчий час. Вони правильно зробили чи неправильно. Президент Байден, держсекретар Блінкен наполягають на тому, що рішення, яке вони прийняли, до речі, угода про виведення американських військ була підписана ще при президенті Трампі. Я пам'ятаю ці переговори з талібанами, здається, в Омані. Але вони казали, що вони організовано вийдуть, що це буде, ну, ми бачили, як вони організовано тікають. А те, що сьогодні там творилося? Вони організовано, на жаль, не виходять, а тікають. І це приниження великої держави, якою є Сполучені Штати. От вони точно не повинні були б цього допустити. Але я хочу сказати інше. Насправді, то їхні проблеми, і нехай вони всередині розбираються там, чого вони тікали швидше, ніж талібани наступають.
американці і будь-яка країна приймають рішення в власних інтересах. Вони прийняли рішення, вони вважають, що в їхніх національних інтересах вивести війська, все. І вони думають виключно про себе. Тому я хочу, щоб всі наші українські люди розуміли дуже просту річ. Ніхто в цьому світі за нас не буде думати, крім нас самих. Не можна ні на кого покладатись, не можна нікому довіряти на 100%. Можна довіряти виключно собі, виключно власній армії і власним людям. Чому? Подивіться, американці вийшли, в них 300 тисяч армія в Афгані, і все, вони розвалилися. В Україні не воюють американці. В Україні проти російської агресії воюють українці. І тому в росіян бліцкриг, як у Талібана в Афганістані, не вдався ні в 2014 році, не вдасться тим більше зараз. Це перший висновок. І з цього висновка зрозуміло ще один підвисновок – це те, що треба радикально збільшувати видатки на обороноздатність, на національну безпеку. І другий висновок, про який я хотів сказати. Мені жалко тих людей, які там залишилися, тому що, на жаль, доля їхня невтішна. Там же, ну, скільки виїдуть? 5 тисяч, 10 тисяч. А за 20 років, коли американці і союзники намагались побудувати із цієї племінно-родової території щось подобіє держави, там же були задіяні десятки, сотні тисяч людей. Боюся, що всі ці люди зараз будуть... Хто їх тепер захистить? Ніхто їх не захистить, навіть Аллах їх не захистить. Тому що таліби будуть з ними просто розправлятися. Мені жалко і дівчаток, і їхніх, і жінок, які особливо жінок за рабів там триматимуть. І я вважаю, що моя особиста думка, я вважаю, що це було дуже, дуже погане рішення американської адміністрації. Так само, як було надзвичайно погане рішення освятити угоду по Північному потоку-2. Я пам'ятаю, я уважно дивився виступ президента Байдена під час інаугурації. Він сказав там таку фразу, що я посилаю сигнал всім друзям Америки в світі, що Америка повертається. Ну, я думаю, що точно друзі Америки по-іншому уявляли це повернення, ніж освячення будівництва Північного потоку російської енергетичної агресії, чи ті події, які сьогодні в Афганістані. Думаю, що це глобально змінить ситуацію не тільки у тому регіоні, а і в Європі, і в світі, тому що, ну, очевидно, що одне із джерел надходжень Талібана – це наркота. Тобто наркотрафік посилиться 80% в рази. 80% ВВП Афганістану. Да, наркотрафік посилиться в рази. Цей наркотрафік йтиме в тому числі в Європу через Україну. Це величезні, величезні ризики. Плюс теракти. Тому що для ті події в Афганістані – це для багатьох, в тому числі екстремістських організацій у світі, сигнал, що якщо вдалося в Афганістані, чому не можна десь інше. Ми бачимо десятки конфліктів по всьому світу, де за участю терористичних угрупувань. І, безумовно, ця поразка цивілізованого світу їх надихне на нові теракти і на нові злочини. Тому наслідки будуть дуже великі і негативні. Так що світу потрібно готуватися до якихось негативних подій, тому що от все, що ви перерахували, воно так чи інакше відіб'ється на житті будь-якої країни. І взагалі це ж черговий удар по демократії, да? Тому що ми ж говоримо, що зараз іде битва політики цінностей і політики, там, я не знаю, долару, да, і політики національних інтересів. Коли політика цінностей вступає, адже коли Америка виходить з Афганістану, це означає, що вони пішли просто за політикою національних своїх інтересів. Їм більше не цікавий Афганістан чомусь, а політика цінностей знову потерпіла удар. Розумієте? Політика національних інтересів – це дуже правильно. Тому що якщо держава не переслідує власні національні інтереси, тоді в мене просте питання – а чиї інтереси вона повинна переслідувати і відстоювати? Це урок для нас, українців. Українська влада в своїх діях, українська держава повинна приймати виключно рішення в національних інтересах, в інтересах українців. Нікому не догоджати, нікому не намагатися сподобатися. Ніде не відступати ні на йоту для того, щоб отримати якусь подачку чи якийсь мізер, при цьому втрачаючи майбутнє і втрачаючи перспективу. Тому уроки Афганістану для України повинні бути одні. Щоб нас так не здавали, щоб ми не виламували і не кудись не перлися в еміграцію, треба будувати свою державу. Це головний урок до 30-річчя нашої незалежності. Я щасливий, що ми дожили до того часу, коли святкуємо 30-річчя незалежності.
Тому що, на жаль, мільйони людей не дожили. Да, у нас величезні проблеми в державі. Але найголовніше, що в нас є ця держава. Тому що в Афганістані і в багатьох інших частинах світу немає ніяких держав. То от ми, українці, повинні зробити все, щоб цю державу захистити, зробити сильною і зробити комфортною для українців. Щоб це була територія, держава, де вони живуть, де вони працюють, де вони заробляють, де вони з упевненістю дивляться в майбутнє. І щоб не треба було українцям шукати на чужині своєї долі. Як ви думаєте, от в цьому світлі, як пройде зустріч? Тому що ми, ну, буквально там за тиждень, да, буде зустріч з Ангелою Меркель і потім зустріч з Байденом. Як от після цих всіх подій, ну, от яку марку має держати президент Зеленський, про що говорити з президентом Байденом? Я вже сказав, яку марку має тримати президент Зеленський. Виключно відстоювання національних інтересів України. І я на цих зустрічах хочу побажати йому успіху. Не відступати, не піддаватись тиску, не здаватись, виписати, не соромитися, взяти аркуш паперу. Це в дипломатії прийнято на переговорах. Взяв аркуш паперу як школяр, виписав головні питання, які треба озвучити, і перти як танк, незважаючи ні на що. Я, будучи президентом України, з президентом Сполучених Штатів на нинішньому історичному етапі говорив би, безпекові питання, угода про статус основного військового союзника України і Сполучених Штатів поза рамками НАТО, енергетичні питання, питання економічного розвитку, залучення сюди інвестицій, верховенство права і багато-багато інших важливих питань. І ні вліво, ні вправо нікуди не відступати. І коли мені починає там хтось дорікати чимось, а у вас там корупція, у вас там тось, я б сказав би, ребята, давайте не будемо ми говорити за корупцію. У вас цієї корупції не менше. Вон трильйон доларів в Афганістан уклали, непонятно для чого. Ні грошей, тисячу людей поклали, потім здали все це. Тому давайте не білітристикою говорити і ярлики ставити один на одного. У кого корупція, у кого не корупція. Давайте говорити про ті речі, які нас об'єднують, які роблять нас сильнішими, від яких ми разом, як держави, як союзники, отримаємо вигоду. А вигода в нас одна. Це повернення території, це відновлення миру, це розвиток економіки і це сильна Україна. І коли я бачу колишній посол Сполучених України в Сполучених Штатах, пан Чалий, десь я читаю інтерв'ю, каже, що Зеленський має знайти аргументи для того, щоб переконати Байдена, для чого йому треба Україна. Я можу підказати цей аргумент на зустрічі двох президентів. Аргумент один. Сильна, успішна, розвинута Україна – це перемога Сполучених Штатів. Тому що сьогодні, коли весь світ бачить Афганістан, і всі вважають, що це поразка Сполучених Штатів і перемога Путіна, коли весь світ бачить підписання угоди по Північному потоку, то весь світ вважає, що це поразка Сполучених Штатів і перемога Путіна. Так от сильна, розвинута, безпечна, єдина Україна – це перемога не тільки України, а й Сполучених Штатів. Інших аргументів для того, щоб переконати наших партнерів, американців, підтримувати Україну, я думаю, не треба й вигадувати. Ще одна подія вчорашнього дня – це вбивство, ой, не вбивство, я так не можу казати, зрозуміло, загибель, да, мера Кривого Рогу. Одні кажуть, що це там не самовбивство, інші кажуть, сьогодні був брифінг МВД, кажуть, що схоже на те, що це було самогубство. Я зараз буквально на хвилину включу Дениса Рославського, у якого є інформація. Вітаю вас, пане Денисе. Скажіть, будь ласка, да, ви як колишній правоохоронець, який зараз просто є експерт і тримає руку на пульсі всіх цих подій, скажіть, будь ласка, чи є якась у вас інформація, якої не було ще в ЗМІ по загибелі мера? Я пообщался с криворожскими полицейскими, которые непосредственно выезжали на место происшествия, то есть собрал какую-то определенную информацию, но как для меня, так и для тех людей, которые сегодня впервые увидели некоторые фрагменты из камеры наблюдения, как внутри дома, так и снаружи дома, возник ряд вопросов. То есть первое, нам показали фрагменты, в которых умышленно был вырезан час 10. Ну, вы слышали уже много таких обсуждений в сути по поводу того, что там носки у него другие. То есть факт в том, что за этот час 10, который нам не показали, могло произойти много событий.
В делах такого резонанса, как самострел или убийство, возможно, такого должностного лица, как мэр, я считаю, что власть должна максимально прозрачно показывать все происходящее в результате расследования, потому что это общественный резонанс, это публичное дело, это не просто какое-то там рядовое самоубийство. Тем более, если версия сейчас как основную, следствие как основную из версий высказывает, это самострел, то здесь несложно было бы показать камеры наблюдения в прямом эфире, образно говоря, без выреза вот этого часть 10. Я считаю, что это умышленно скрывается, потому что есть ряд вопросов, на которые следствие еще пока не готово публично отвечать. Это подозрення, яке є не тільки у мене, а у всіх експертів, з якими я спілкувався. Дякую, дякую, пане Денисе. Ну що ж, ми будемо далі слідкувати за подіями. Дякую за включення. Олег, тут два таких взаємовиключених питання. От знаєте, з одного боку, дійсно, як каже пан Ярославський, що потрібно публічно показувати все. Да? І, можливо, дійсно, якщо ви вже показали цю плівку, то тоді, якщо ви стверджуєте, що це самогубство, покажіть факт самогубства. З іншого боку, чому матеріали справи вже просто в той же день знаходяться в мережі? Чому ще не відбулося слідство? Нам вже проходять брифінги, розказують, що це самогубство і таке інше. Воно якось дивно. Якщо ви пам'ятаєте, сьогодні згадувала, що з 2014 року от почалися всі ці історії. З 2014 року, там, пам'ятаєте, в Мукачево СБУ наїхала на правий сектор, чи навпаки, не пам'ятаю. Мустафа Найєм тут же десь сидячи в Києві взяв це відео у правоохоронців чи у когось і тут же показав в мережі. Чим закінчилася ця справа? Невідомо, пшиком, нічим. І далі ми можемо згадувати Княжичі, вбивство Павла Шеремета, ну і таке інше, вбивство полковника Шаповала і багато-багато інших. Справи, які закінчуються нічим, череда самогубств, яку ми знаємо, да? Валентина Самсоненко, там Чечетов, генерал Юрій Кравченко, ну і багато-багато, Кирпа. От що це за справи? Так ми не знаємо відповіді. Так питання, як мають працювати правоохоронні органи? Думаю, що відповідь на ваше питання очевидна. Правоохоронні органи повинні працювати компетентно, професійно, незаангажовано і поза політикою. На превеликий жаль, сьогодні ми маємо абсолютно протилежну ситуацію. Ви правильно сказали. Не все одно щось відбутись, уже викидають. Для чого викидають? Якщо це матеріали кримінального провадження? Формувати правильно, наші правильно. Думки. Формування громадської думки, політизація, маніпуляції, направлення в правильному руслі громадської думки. От для чого це робиться? Не для пошуку істини, не для справедливості. Тому що справедливість, вона не робиться так, не встановлюється. Тому я, по-перше, знав Костянтина Павла загиблого, і ми з ним були народними депутатами у минулому, здається, скликанні. Я співчуваю його рідним, близьким. Що там сталося, це повинні розібратися правоохоронні органи. І я так само, як і ви, і як кожен в Україні. Я хочу, щоб була справедливість, щоб злочинці були покарані, якщо це злочин, чи в цьому випадку, чи в будь-якому іншому випадку. На превеликий жаль, у нас дуже часто злочинці при владі, по тюрмах сидять невинні, якщо немає грошей на адвоката чи на хабаря судді. І злочинці, як правило, залишаються непокарані. Отже, да. Отже, хотілося, щоб реформа поліції була не тільки в тому, що там переодягнули і набрали інших людей, да? А в тому, щоб розкривати такі резонансні злочини. Але що б ми не говорили про міжнародну політику, що б ми не говорили про Кримську платформу, яка готується, що б ми не говорили про зустріч з Байденом. А життя ж воно є життя. І абсолютно більшість людей думає не про це. От візьму ризик на себе це сказати. Вона думає про тарифи, про ціни на газ, про електрику. От що зараз відбувається? Дивіться, теплова генерація, яка забезпечить до 30% електроенергії в країні, зіткнулася зараз з дефіцитом вугілля. Чим, от до чого готуватися споживачам електрики? Треба зробити усе, щоб у людей було тепло і світло в хатах. Зимою, осінню, коли холодно. Для цього, як казав один відомий класик мер, да? Щоб вода стала теплою, її треба нагріти. От щоб у хатах було, у квартирах і в хатах було... Віталій Кличко, все-таки він тепло. Став класиком, як Чорномирдін. Ну, любий дурак може класиком стати. Що-небудь ляпнеш дурне і зразу класиком став. Щоб у хатах було тепло і світло, треба, щоб на станціях було вугілля.
вугілля з неба не падає. Вугілля треба або видобути тут, в Україні, або, оскільки, на превеликий жаль, через окупацію Донбасу, втрату територій, у нас дефіцит вугілля. З однієї причини дефіцит, і друга причина – це абсолютно відсутність державної політики для розвитку вугільної галузі. Її просто хочуть добити, закрити, а людей вигнати без будь-якої перспективи, з вовчим білетом в зубах. Через це ми вимушені везти вугілля із-за кордону. За привезене із-за кордону вугілля треба платити валюту, денежку, причому величезну денежку. Забирають з кишень українців, щоб заплатити за імпортне вугілля, і десь в Росії, в Америці чи в ЮАР за наші гроші шахтарі працюватимуть і видобуватимуть для нас вугілля. Замість того, щоб українські шахтарі працювали, отримували зарплату українські шахтарі, і щоб на українських станціях було українське вугілля. Дефіцит вугілля, відсутність коштів в енергосистемі пояснюється одним – корупційні рішення влади, раз, і запуск півтора роки тому в Україну російської і білоруської електрики. От зараз ми це відхаркуємо. Хоча із самого початку, коли парламент змінив закон і запустив в Україну російську електрику, було зрозуміло, чим це закінчиться. Тому що для Росії і газ, і електрика, і все, що заводно з енергетичних продуктів – це зброя. Це енергетична зброя, яку вони використовують для поневолення, для поработіння, для підчинення собі тих держав, які сідають на голку енергетичної залежності. Ось сьогодні, за останні півтора року, Україна знову, на превеликий жаль, усілася, ширнулася голкою російської електрики. І сьогодні, як наркоман, ледве злізла з цієї голки, але ледве-ледве оживає. Тому я вимагаю від влади, від уряду, від парламенту, від регулятора НКРЕКП рішень, які дозволять повністю забезпечити енергетичну безпеку країни, енергетичну незалежність, планово, без віялових відключень, пройти опалювальний сезон і купувати українське вугілля, українську електрику, давати роботу для наших людей, найкращих людей, а не прирікати їх на бідність, на безгрошів'я, на безробіття і на імміграцію кудись на полуницю в Естонію чи в Польщу. Тому що в рідній країні українська влада не дала їм жодного шансу вижити, заробити і прогодувати сім'ю. Ця політика знищення власної енергетики, а значить і національної незалежності України, повинна бути припинена. Ви знаєте, от ми зараз говоримо про енергетику, але там у нас 30% мазуту білоруського. І Лукашенко ж не тікнув, що він не буде забирати від нас мазут, але якщо захоче, то може забрати. І Україну поставити на коліна, ну, там, протягом однієї доби. Ніхто Україну не поставив і ніколи не поставить на коліна. Я не рекомендував би нашому сусіду Олександру Лукашенку навіть у райдужних снах мріяти про те, що він поставив Україну на коліна. Не родився ще той, хто може поставити Україну на коліна. І впевнений, що ніколи не родиться. Щодо мазуту і всього іншого, да, на превеликий жаль, Україна повністю по всіх товарних енергетичних позиціях повністю імпортно залежна. І це величезні ризики для нашого майбутнього, не лише в плані енергетики, а й в плані економіки. Тому що якщо ми все купуємо за кордоном і платимо мільярди доларів, от нам не вистачає на опалювальний сезон 10 мільярдів кубів газу. Нам треба купити його за кордоном. Цей газ сьогодні на європейській біржі коштує 540 доларів. Це означає, що 5 мільярдів 400 мільйонів доларів коштів українців треба забрати і віддати за імпортний газ. Чому ми маємо майже 6 мільярдів доларів платити за імпортний газ? Замість того, щоб видобувати власний газ, платити зарплати своїм робітникам, які працюють у газовій сфері, і за рахунок цього знижувати в тому числі тарифи. Так у нас зарплати наглядовим радам «Нафтогазу» піднімають, а вони видобуток вітчизняного газу зменшують, але на їхні зарплати це ніяк не впливає. Я маю сказати, що... І на тарифи, на наші, які кожен з нас платимо, теж ніяк не впливає. Он у Києві, зверніть увагу, прислали платіжки, я не знаю, ви бачили чи не бачили, я вже отримав платіжку. Значить, за серпень місяць мені прислали рекомендований платіж, де я маю заплатити за опалення. У мене двокімнатна квартира, 95 квадратів. Я маю заплатити, по-моєму, 2600 гривень за опалення в серпні місяці.
260 гривень. Буде зимою. 260 гривень за метр. І пояснюють, що, мовляв, вони роблять розстрочку оплати, бо занадто дорого буде платити зимою. Так мені страшно уявити, який рахунок кожен з нас отримає зимою. Якщо в серпні місяці в 40-градусну жару ми получаємо 2600 за опалення. Так а що буде при 20 градусах морозу? Це що, 20 тисяч буде за опалення? Так в мене питання до влади. Де відповіді на ці питання? Як людям платити ті тисячі за опалення? Чому немає спрощення порядку надання субсидій? Чому немає змін до державного бюджету і збільшення суми для субсидій? Чому немає змін до державного бюджету і збільшення людям зарплат і пенсій? Щоб вони менше потребували субсидій, а могли за рахунок своєї зарплати оплачувати комуналку? Ну, я вам скажу, Нафтогаз взагалі чудить. От зараз покажуть нашим глядачам статті. Нафтогаз не буде платити в бюджет понад 72 мільярди гривень. Суди скасували вимогу держаудиторів. Держаудитори абсолютно законну вимогу дали Нафтогазу про те, що у них є за 19 рік, за 20 рік прибуток, і щоб вони його перерахували в бюджет. Вони пішли в апеляційний суд і сказали, що нічого ми не будемо перераховувати. Кабмін попросив дати цифри прибутку. Вони не пустили держаудити до себе, тому що сказали, ви хто взагалі тут? Наша наглядова рада проти цього. Для чого нам потрібні наглядові ради? От я просто не розумію, чому у нас в країні команди держпідприємствами не Кабмін, яким би він не був, а якісь міфічні наглядові ради, де сидять люди, яких ні ви не знаєте, ні я не знаю, ніхто з тих, хто дивиться зараз наше інтерв'ю. «Нафтогаз України» – це державна компанія, управління якою здійснює Кабінет міністрів від імені українців. Тому уряд зобов'язаний повернути реальний контроль на цієї державної компанії. Сьогодні цього контролю немає. Формально вона держава, державна компанія, номінальна, а реально, хто нею керує, не зрозуміло. Наглядові ради, де більшість членів наглядової ради – іноземці. Ну, це тільки папуаси так дозволяють. Деякі просто в Україні ніколи не Абсолютно були. Абсолютно правильно. Це тільки папуаси дозволяють, щоб отак іноземці ними керували. Тому ми вимагаємо від уряду працювати в інтересах не іноземців, а в інтересах українців. І відновити контроль над державною компанією, провести повний аудит Нафтогазу, встановити обґрунтованість тих платіжок, тарифів, які вони нам виставляють. Увесь прибуток Нафтогазу, частину спрямовувати на розвиток, на збільшення видобутку газу, щоб менше купувати імпортний газ, а все інше віддавати до бюджету. Щоб виплатити людям субсидії, підняти зарплати, підняти пенсії, на теплі кредити, на енергомодернізацію, на оновлення житлово-комунального господарства. Отак має діяти відповідальний уряд і відповідальна влада. А влада папуасів і влада грантожерів, які ждуть вказівок із-за кордонів, замість того, щоб виконувати вказівки, які їм дають українці. Вони роблять вигляд, що нічого не відбувається, закривають очі на масові порушення в Нафтогазі і закривають очі на ту абсолютно несправедливу політику зарплат у Нафтогазі і премій. Немає ні в одній світовій компанії, щоб менеджмент CEO компаній приватних, я вже не кажу за державні, отримували мільйонні премії, коли компанія в збитках, коли компанія показує негативні результати роботи. Тому в Україні, коли це можливо, це зловживання, це корупція і це відсутність будь-якого контролю. Ми за це платимо своїми платіжками. Також, щоб ми мали справедливі платіжки, а не драконівські, уряд, парламент і влада зобов'язані навести порядок в Нафтогазі із тарифоутворенням і взагалі керуванням цієї державної компанії. А не віддали на відкуп, як козла доє цю компанію. Хоча, що можна з козла видоїти? Нічого. А вони звідти витягують все, що можуть. Я вам скажу, це ми тільки про Нафтогаз поговорили, а ще й Укрзалізниця, а ще й Енергоатом, а ще й інші місця, де є наглядові ради. І там всі, в принципі, от знаєте, нам сказали, що наглядові ради… Я мав на увазі не лише Нафтогаз, а всі державні компанії повинні бути під контролем українців. Нам говорили, що наглядові ради от прийдуть, знаєте, і порядок не ведуть. Не буде там ані корупція, нічого. Ми бачимо, що вони вмонтувалися в цю систему і прекрасно беруть участь у всьому цьому. Усі державні компанії повинні керуватись виключно уповноваженими органами. Вони не можуть керуватися із-за кордону, тому що це державні компанії. Якщо ви туди запустили козла в огород якогось закордонно, так перейменуйте цю компанію, виставте її на продаж.
продайте по ринковій ціні, і нехай нею керують інвестори, які її купили. А то виходить, що наче на папері вона державна, належить українцям, а в реальності сидить якийсь дядя, тьотя, непонятно де, в якій столиці, і керує цією компанією, і не звітує ні перед ким. Це не порядок. Тут я за корпоративне управління, за прозорість, за підзвітність, але підзвітність українцям. Тому що це державна українська компанія. І від результатів її роботи залежать доходи до державного бюджету. От ви заговорили про зарплатні, а я хочу з вами трошки про медиків поговорити, тому що пандемія нікуди не ділася. І ми не знаємо, яка у нас буде осінь. От буквально за 2 хвилини до нашого ефіру ми бачили, як виступав міністр охорони здоров'я пан Ляшко. Він розказував про, ну, про світле майбутнє, не дуже впевнений, але розказував. І от сьогодні читаю пост Ольги Голубовської. Вона зараз його покажуть на екрані. Вона поділилася листом, який прислали медики з Чернівців. Добрий день, Ольга Анатоліївна, можете нам допомогти? У нас в області твориться безлад. Заборгованість по заробітній платі зростає. Медичні заклади закривають, об'єднують. Толку нема. Голова адміністрації ігнорує потреби людей, порушуючи КУ. У вас є можливість допомогти нам, можливо, координувати з журналістами центральних каналів і таке інше. І Ольга Голубовська каже, нічого не можу зробити, я тільки можу опублікувати це. Можливо, хтось зможе вплинути. І от ми з вами піднімаємо це питання і на телебаченні, на телеканалі, але загальний стан в медицині, все-таки оця реформа, яка йде, він погіршує тільки стан медицини. Загальний стан в медицині, можна сказати одним словом, катастрофа. Насправді ніякої реформи немає. Все, що вони називають реформами, переслідує одну мету – закрити лікарні, скоротити лікарів. За цей рік більше 50 тисяч медичних працівників звільнилось і виїхало в Польщу. А в Польщі спрощують порядок працевлаштування українців. Більше того, ще й знижують податки для поляків, щоб вернулися. Не тільки в Польщі, теж. В Чехії і так далі. Да. У мене друзі, які зараз поїхали працювати лікарі в Чехії. Так от порівняйте, що роблять у Польщі і в Україні. У Польщі знижують податки, щоб вернути своїх людей. А в Україні оці дебіли із зелені носяться із 5600 законопроектом про підвищення податків, який виштовхує людей з України у ту ж Польщу. А потім ми дивуємося, чому у Польщі такі зарплати, що там така економіка. Тому що якщо ми хочемо мати сильну економіку і щоб люди працювали, податки навпаки треба знижувати. І піднімати не податки, а піднімати зарплати. От тоді це єдина можливість тримати заробітчан, у тому числі медиків, щоб вони нікуди не їхали. Тому що коли медик 7-8 років навчається і в нього зарплата 5 тисяч гривень, хто за цю зарплату буде працювати? Як за цю зарплату можна прогодувати молоду сім'ю, а якщо ще є дитина? Тому у нас вимога до уряду одна. Вони тратять мільярди на святкування 30-річчя незалежності. Ми з великою повагою ставимося до цієї знаменної дати. Але ми вважаємо, що ці мільярди можна потратити значно ефективніше. Зокрема, зібрати не урочисте засідання парламенту до 30-річчя незалежності, а робоче засідання парламенту, де на порядку денному одне питання про внесення змін до бюджету, збільшення заробітних плат, в першу чергу для медиків, для військових, для вчителів. І друге питання – це збільшення субсидій для покриття витрат громадян на житлово-комунальні послуги. Я думаю, що для більшості українців це було б реальним і справжнім подарунком до Дня Незалежності. Тому що салюти, які простріляють, ну подивися, ти зівака рота відкрив, 3 хвилини подивися, як 10 мільйонів за 3 хвилини вистріляють народних грошей. А потім що робити? Коли додому приходиш і дітям куска хліба немає, і роботи немає. Тому найкращий подарунок до Дня Незалежності – це збільшення зарплат і нові робочі місця для українців. І тоді це буде реальна підтримка, тому що а зараз ми маємо око замилювання. От ті розказують, типу, знизили тарифи на електроенергію. Ну, принесуть платіжку за електрику на 10 гривень менше. Так у загальних витратах людей на комуналку електрика 0,3. А все остальне – це оплата за опалення, за газ, за воду і таке інше. Тобто ніхто не побачить, що там знизили. Но це спеціально, щоб відволікти увагу, розказують, знизили за електрику. От отримаємо платіжки за комуналку, і кожен побачить, як знизили комуналку. Вона втричі більше, ніж була буде. Так де ті зниження, які обіцяно?
Я розумію, що нічого в цьому світі безплатно ловкость немає. Ловкість рук ніякого мошенничества. Я розумію, що нічого в цьому світі безплатно немає. Але оплата за комуналку повинна бути справедлива. Я не кажу, що дайте всім безплатно комуналку. Тому що комунальщикам треба платити теж гроші. І за світло треба платити гроші, і за газ, і за воду, і за все треба платити гроші. На кладбище навіть треба платити гроші. Але це має бути справедлива оплата. Щоб не більше 10% загального доходу сім'ї платили люди за комуналку. Все, що інше, за рахунок субсидії покрива держава. Або підвищення зарплат. І тоді менші будуть видатки на субсидію. Тому влада не повинна дурити людей, що вони там знизили тарифи. У реальності ніхто нічого не знизив. Всі ці розмови про зниження тарифів переслідують одну мету – обдурити людей і відволікти увагу від збільшення тарифів, які насправді відбуваються зараз. От знаєте, коли я дивлюся на деякі наші реформи, мені постійно хочеться спитати. От дивіться, хлопці, ви там щось представляєте, ці наперстки якось? А людям що з того? От є така ідея, наприклад, якщо ще трошки поговорити про медицину, зробити концесію лікарень. Ну, концесія – це передача в приватні руки. Да? А питань декілька. По-перше, у нас уже в концесію передані порти, там ще частина там підприємств. Ну, результату ніякого з цього нема. Інше. Ну, от ми прості люди. Да? Сьогодні є республіканські такі відомі інститути круті, як Інститут серця Тодурова, ще ряд лікарень, да, які прекрасно працюють. І там людина, якщо вона за там швидкою туди попадає, вона може да, там і офшорний інфаркт отримати безкоштовну допомогу все-таки. Якщо ці лікарні без абсолютно реформи, там у нас же немає зараз те, що ми вимагали колись, да, ще коли ця реформа не була, ми вимагали державну страховку для людей. Тому що ви ж чогось платите з кишень, ну ви людина не бідна, да? І я можу заплатити за якусь послугу. А люди прості, які приходять, які по 5 тисяч зарплати отримують, по 7 тисяч, вони не можуть платити. От як коли буде концесія і коли всі ці лікарні стануть приватними, тоді точно ніхто нічого не зможе заплатити. От що це за концесія? Навіщо вона? Що це за ідея така дивна? Концесія – це для того, щоб грабити людей. А з чого її грабить, як у них і так нічого немає? У кого є гроші? От недавно, там 3 дні тому, нам довелося звернутися до лікаря з дружиною. Маленький шов зашили рану. Заплатили 2500. 2500 гривень за те, що там наклали один шов. Де взяти людині гроші, щоб за один шовчик в приватній лікарні заплатити 2500? Окей, у кого є гроші, нехай платить. Але повинні бути загальнодержавні лікарні, загальнодоступні, особливо для села. Тому що, коли ми говоримо про медицину, ми забуваємо один дуже важливий аспект цієї медицини. Це сільська медицина. У селі з вже практично немає. Абсолютно правильно. У селі з доступом до медичних послуг повний абзац. Там немає медицини. Були ФАПи, були амбулаторії, були там ще якісь невеличкі лікарні. Все позакривали. Постворювали так звані базові лікарні. І нехай людина їде в базову лікарню. А нічого, що людина лежача, не ходяче, і доїхати не може, і в тій лікарні її ніхто не чекає. І з кожної людини ще й бабки гребуть, незважаючи на те, що розказують, що реформи проводять. Тому треба медицина платна, перелік має бути мінімальний, набір послуг повністю фінансований державою, і цей перелік повинен входити в тому числі і лікування важких захворювань, онкології, серцево-судинні захворювання, там, де дуже великі видатки. І людина не повинна помирати через те, що в неї немає грошей, мільйон за хімію заплатити. Це повинно бути в програмі, в державному бюджеті. Саме тому радикальна партія і добилася, що була програма «Доступні ліки». І в цю програму треба включити ліки від онкології і від серцево-судинних захворювань. А ти вже хочеш там золоті фікси ставити чи ще що-небудь? Ну, пожалуйста, йди в приватні лікарні, став собі, що хочеш і куди хочеш, хоч на лоба. Але людина не повинна бути позбавлена медичних послуг через те, що в неї немає грошей. Тому радикальна зміна оцієї так званої реформи, відновлення сільської медицини, збереження закладів у райцентрах, у містечках, які теж страждають від цих реформаторів,
І це дасть можливість зберегти життя людей. Подивіться, у нас в першому півріччі більше людей померло, ніж у минулому році. Люди мруть, як мухи. У нас від'ємна народжуваність. У нас на 300 людей, що народжуються, 600 вмирає. Це просто дикі цифри. Люди, багато із тих людей, які помирають, їх можна, я абсолютно впевнений, їх можна врятувати. Ці багато людей помирає, тому що не пройшли вчасне обстеження, діагностику. Тому що йдеш за рентген, 1000 заплати, за МРТ 2000 заплати, за УЗІ там 1000 заплати. Де їх набратися? А якщо де пенсія 1800? Так я про те говорю. Де їх ці 1000 набратися? І як наша людина живе? Та нічого не болить, що там ходить обстежуватися. А рак, наприклад, онкологія, шлунку, онкологія прямої кишки там, чи ще якісь інші онкології, вони ж взагалі і на останній стадії ти їх тільки відчуваєш. Він там всередині, рак, дурак росте, а людина, коли не обстежується, вона цього не відчуває. І то от чому важливо в державні програми включити, щоб повністю безплатно, кожен рік, кожен міг обстежитися. Діагностика і профілактика. І коли ти на ранній стадії виявляєш ці хвороби, чик-чик, вирізав там якийсь поліп, врятував людині життя, все, людина щасливо живе. А не в 30-40 років виносять на кладбище. Тому що 500 гривень немає пройти обстеження. Тому треба радикально міняти цей підхід державний до збереження життів людей. Сьогодні держава абсолютно не цінне життя людей. Пиль, ніщо. Ну, ще нарожають, як Жуков казав, коли закидали Київ трупами червоноармійців, да? Баби ще нарожають. Так от, на превеликий жаль, сьогодні народити – це величезна проблема, як ту дитину на ноги поставити. От про що треба думати, якщо хочемо зберегти цю державу і людей у цій державі прекрасній. А як ви думаєте, чому не тому, що коли Володимир Олександрович давав свої передвиборчі обіцянки, він говорив про те, що така реформа медицини нам не потрібна. І сьогодні депутати проголосували за продовження реформи цієї, яку розписали, і, в принципі, ніхто не хоче її гальмувати. А чого ви дивуєтеся? Покажіть мені політика, хто виконує свої передвиборні обіцянки. Він один перед вами, цей політик Олег Ляшко. Усі інші, вони забувають зразу після того, як побачили на табло ЦВК, вони забули все, що вони обіцяли. Вони думають про одне. Заходять у шортиках в кабінет. Як із тих кабінетів вийти у длінних штанях і бажано з набитими кишенями? На минулому тижні я хотіла ще з вами трошки поговорити про культуру, але от зараз ще одне питання перед цим. Зараз практично ви не знайдете, якщо ви захочете знайти якісь депутатів в місті Києві, то ви, можливо, десяток знайдете. Їх немає. Вони всі роз'їхались, всі на пляжах, всі, хто в Каннах, хто там, я не знаю, хто в Італії, хто у Франції і так далі. І дай Боже, щоб зібралися до 24 серпня, коли буде День Незалежності. Як от ви думаєте, як буде розвиватися робота в Верховній Раді, тому що ми бачили, що за 2 роки багато що для цієї нової зміни змінилося. Да? Вони стали подорослішали, вони стали жорсткіші і так далі. Як вони далі будуть працювати? Я вважаю, що цей парламент не має права більше працювати. За 2 роки, які минули з моменту минулих дострокових виборів, вони себе повністю дискредитували. Більшість українців не довіряє цій Верховній Раді. Ця Верховна Рада найгірша за всі 30 років незалежності. Ви багато разів казали про те, що ця Верховна Рада корумпована. Ви в цьому впевнені? Так, я впевнений. В цьому впевнений кожна людина в Україні. Тому що вони приймають закони, які тільки погіршують життя людей. Це найгірше, що може бути із видів корупції. Я вже не кажу про те, що вони грибуть бабки більше, ніж людям в самих рожевих снах сниться. От вони більше за місяць грибуть грошей. Кожному посольстві, кожній підворотні знають, як вони грибуть гроші. Питання, за що? Тому цей парламент, як ото казав один Ганібал, Карфаген має бути розрушений, я кажу, цей парламент має йти на дострокові вибори. Більше 70% українців вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. Чому ми маємо ще 2-3 роки чекати для того, щоб змінити курс розвитку країни? За цей час скільки людей помре, не дочекавшись допомоги? Скільки людей виїде? Скільки втратить Україна на внутрішній арені і на зовнішній арені своїх національних інтересів? Тому і називається, що народ – джерело влади, що народ, якщо він вважає, що країна йде не в тому напрямку, народ має право
право змінити напрямок руху України. Народ вибирав цю владу. І вони не повинні триматися за свої крісла, як воша за кожуха. Вони обіцяли бути слугами народу. Народ вас не підтримує. Встали, зібрали свої манатки і пішли з парламенту на дострокові вибори. Я вважаю, що країні для порятунку країни треба нові парламентські вибори, як мінімум. Формування нової коаліції, нового уряду і нова соціально-економічна стратегія розвитку країни. Тому що те, що ці люди зараз у парламенті, оці так звані депутати, голосують, це все пограбунок і бідність країни. Продаж землі, легалізація азартних ігор, підвищення податків, зменшення соціальних доходів громадян, зниження соціального захисту тих, хто цього потребує. Це все політика бідності. Вони продукують кожен день бідність. І їх треба гнати в шию на вибори. А в них ще плани, щоб ви знали. Вони ще хочуть на рік собі продовжити повноваження. Я хочу сказати українцям. Не підставить чого? А вони хочуть через Конституційний суд, щоб були дострокові вибори. Законодавча якась казуїстика? Так, да, і на рік продовжить повноваження. Я хочу сказати українцям. Молодці. По Конституції парламентські вибори мають відбутися у жовтні 2023 року. Ні однієї секунди більше. Вони не мають права сидіти. Якщо вони будуть вам вигадувати казки, щоб розказувати, чому вони мають сидіти до жовтня 24-го року, на рік більше, то ви повинні знати, щоб вони вам не казали, у них мета одна – пограбувати вас. Вони хочуть отримати, знаєте, ото як голому сексом займатися. Вони хочуть отримати ще день, ще рік, ще місяць, аби тільки награбити. Тому що їм там дуже сподобалось сидіти. Їм там медом з задниці намазали. І бабки несуть, несуть і несуть. Тому їх треба не те, що до 24-го року. Їх не можна місяць більше тримати. Президент Зеленський повинен 24 серпня на урочистостях з нагоди 30-річчя вийти і сказати, цей парламент не виправдав сподівання людей. Тому я, як президент, користуюсь своєю ініціативою, відповідно до Конституції, і оголошую дострокові парламентські вибори. Подивіться, в Канаді, прем'єр Трюдо не тримається за посаду. Вчора оголосили дострокові парламентські вибори, які відбудуться у вересні. Дайте українцям обрати новий парламент. Дайте українцям обрати владу, яка дасть їм роботу і зарплату, а не владу, яка їх грабить сьогодні. Тому на дострокові вибори 24 серпня парламент збирається на робоче засідання, вносять зміни до бюджету, передбачають кошти на підвищення зарплат, на підвищення субсидій і гроші на дострокові вибори. У вересні проводимо дострокові вибори, у жовтні отримуємо новий парламент, який прийме новий бюджет, нову програму дій уряду, нову соціально-економічну політику. Отака моя пропозиція як лідера опозиційної радикальної партії і громадянам, і президенту. Нехай розглядають. І хай попробують заперечити. І хай знайдуть хоч один аргумент на заперечення моєї пропозиції. Олеже, я хочу з вами ще поговорити про одну людину. На минулому тижні поховали Олександра Ройтбурда. Ну, я знаю, що і ви добре його знали, і я його добре знала. І судячи з того, скільки людей написало про його смерть і про його, про його роль, да, в житті України, я думаю, що він був дуже людина там популярна і шанована багатьма. Тому я знаю, що ви були членом, він же боровся за цей музей. Він нічого не хотів для себе, тільки музею. Я знаю, що ми з ним, одне з останніх наших розмов, там декілька розмов були саме про музей, коли його намагалися декілька разів зняти. Він мені дзвонив, він дуже переживав. Я знаю, що він за той час, що він працював в музеї, зробив дуже, надзвичайно багато і по реставрації, і по реформації музею. І знаю, що ви якраз, от одне з дітищ його був клуб Маразліце, да, який дуже багато зробив для Одеси, для музею. Ви були членом цього клубу, так? Чому був? І є, і є. І є. А от як ви туди вступили, як це сталося, що ви от почали займатися? Знайомий запропонував, і я з великим задоволенням це зробив. Члени клубу Маразліце, ті, хто допомагають трошки фінансово, копієчкою. І Олександр Ройбурт, царство йому небесне, він зробив унікальну справу не лише для Одеси, а загалом для України і для української культури. Він відродив цей Одеський художній музей, там як скоро ходитимуть, як у Версаль. Тому що він реально
реально зробив унікальну річ. І ви знаєте, мені пощастило, в мене є дома картина Олександра Ройбурта. А що за картина? Сало, сало, часник, хліб. Ну, яка в сільського хлопця Ляшка може бути картина? Понятно, угу. Що сало, хліб і часник. Да. Але ж, слухайте, його картини були дуже дорогими. Ви купляли їх? Ні, подарували моїй дружині цю картину на день народження. Я її не купляв. Але, да, я думаю, що тепер вона буде дорого коштувати. На жаль, таланти відходять і при життю не цінять наших талантів. Ви правильно задали, скільки з ним боролись. Замість того, що, уявляєте, я думаю, що це і теж добило його, і забрало якусь частину його життя. Що він мав втратити життя не на созидання, а на боротьбу. Замість того, щоб влада допомагала, вони все робили, щоб музей не відкрили, щоб музей не реставрували, щоб справа життя Ройбурта не торжествувала. Вони просто швондери, які думають виключно за себе, а не про якісь важливіші речі. Культура – це один із фундаментів незалежності. На жаль, при житті геніальних і просто людей не цінять. От ви кажете, скільки написало людей після того, як він помер. Наталю, повірте мені, і вам, і мені, коли ми помремо, напишуть в 100 раз більше. І тільки ждуть... Хочеться, щоб це було, ну, знаєте, не скоро ще. Наталю, і тільки ждуть, що померли, і напишуть, і сльози крокодилячі прольють. І причому ті, хто найбільше ножа в спину вставляв, першими будуть писати, який великий був Ляшко. І як шкода, що його немає. А вечором чи в день чарку підніме десь тишком, слава Богу, що його немає. Так я хочу всім тим, хто на мені спішить поставити хрест, я хочу вам сказати, ребята, я вам квіти передам на вашу політичну могилу. Так що не спішіть писати епітафії мені. До речі, є відома історія. Одна журналістка британська до Черчилля, коли вже був старий, значить, написала, підготувала текст, здається, в BBC працювала на смерть Черчилля. Так Черчилль її через 30 років пережив. Так що не спішіть писати поминальні ці. Хоча Господу видніше, кому скільки на цьому світі, на жаль. І ви згадали за Олександра Ройбурта, а я, оскільки ми з вами не зустрічались, хочу згадати за Євгена Кирилича Марчука, теж помер. Я знав його особисто, Євгена Кирилича. Пам'ятаю, 99-й рік, президентські вибори. Ми були в Черкасах. Я як редактор газети, він як кандидат в президенти. Ми не змовлялися там разом приїхати, угу. Випадково зустрілись і назад їхали разом на Київ машинами. І це був уже пізно, час ще два ночі. Ми зупинилися на півдорозі між Черкасами і Києвом. На капоті розклали закуску, там сало, коньяка витягнули бутилку. І поїли, випили добре по 5 грам. Марчук піднімає голову на зорі, каже: «Олеже, глянь, яке красиве небо!» І ми їх затягнули, ніч яка місячна, зоряна, ясна. Я думаю, що до Києва було чутно, бо вночі ж воно звук дужче йде. До Києва було чутно, як ми співали. Це був дуже-дуже потужний чоловік. До речі, вперше я з Марчуком познайомився в 91-му році. Він після Галушки, Галушка був головою КГБ України, після ГКЧП Микола Михайлович Галушка, він утік у Москву. І він, до речі, там був міністром государственної безпеки Росії. І потім Марчук очолив Службу національної безпеки України. І я тоді в нього брав інтерв'ю, я його знав. От, до речі, знаєте, мені було неприємно, коли там деякі експерти в лапках після його смерті писали: «Так, а що такого він зробив для країни?» От писали саме так. Він ж не там був КГБшник і так далі. Я хочу сказати всім, хто, а що такого, думає, що саме Марчук, коли перший раз росіяни намагалися захопити Крим, саме Марчук з колегами зробив так, щоб це було неможливо. Пам'ятаєте цей бунт Мішкова і всіх інших? Більше того, я вам розкажу. Ви б ще тоді могли втратити цей Крим. Я вам розкажу невеличкі подробиці, як це було. Значить, це був 95-й рік. Марчук тоді, здається, працював прем'єр-міністром. І Мішков, пам'ятаєте, вони намагалися оголосити декларацію про... Мішкова обрали президентом Крима. Ми тоді з дуру дозволили обирати президента Крима. Швондіра президента Крима обрали. І вони перше, що хотіли, оголосити декларацію про незалежність і суверенітет Криму. Марчук постарався, щоб Мішков, замість того, щоб з трибуни оголошувати цю декларацію, Мішков цілий день просидів на унітазі. У нього була така діарея,
що він абсолютно випадково в нього. Що значить постарався? Йому щось підсипали? Одні Богу і в історії відомо, що йому підсипали. Але в той день, коли Мішков мав оголошувати декларацію про незалежність Криму, він цією декларацією підтирав свою срану жопу у унітазі президентського кабінету в Криму. І в цьому заслуга Євгена Кириловича Марчука. Тільки за це йому світла пам'ять і велика подяка від усіх українців. Ну так, я не говорю вже, яким він був аналітиком потужним. І трошки, знаєте, от обідно, що його не використовували останніми роками в повну силу. А кого ця влада використовує? Міг би багато ще корисного зробити для України. Україна має величезний інтелектуал, величезну кількість людей, здатних думати, здатних аналізувати, здатних бачити, але вони нікому не треба в сьогоднішній владі. В сьогоднішній владі треба пустота. Пустота. Вони не здатні не созидати, не бачити, не аналізувати. Вони примітивні, інфузорії, туфельки. От хто сьогодні, кого мудрий український народ привів до влади. І тому я вірю в свій народ і вірю, що він здатен виправити цю помилку, яка була зроблена. Ну і коли ми вже заговорили про Крим, да, от Кримська платформа, яка зараз стартує, як ви вважаєте, чи можна через цей інструмент, наскільки він потужний, для того, щоб працювати от якраз для повернення Криму? Будь-які інструменти годяться. Дивіться, ну ми ж Крим силою не відвоюємо. Ми за нього не воювали, нікому було воювати. Хто вірив в те, що ми його відвоюємо? Тому треба задіювати будь-які інструменти. Кримська платформа, марсіанська платформа, яка завгодно платформа. І я хочу сказати, що Зеленський молодець в цьому плані. Іменно в цьому плані, що повернули питання Криму у порядок денний світовий. І хто там розказує, от відбудеться платформа, а Крим вже не вернемо, вода камінь точить. Головне, що ми вернули взагалі тему Крима у порядок денний. Як японці б'ються за курили свої. Вони теж 70 років б'ються. І я вірю, що японці вернуть курили. Рано чи пізно. Абсолютно правильно. Так само я вірю, що ми вернемо Крим в Україну. Але для цього треба зробити, щоб Україна була розвинута, щоб Україна була сильна, щоб ті кримчани самі провели референдум в Криму і сказали, ми хочемо назад в Україну. Тому що це сама успішна, сама розвинута, сама сильна країна, де люди живуть, де люди заробляють, де є права людини, де є свобода слова, де цінять людську гідність і людську працю. І тоді вони самі зроблять висновок, що вони помилилися колись, коли вони ломанулися в ту Росію. Що Росія їх обдурила, що найкраще і Донбасу, і Криму найкраще в Україні. От для того, щоб вернути Крим і Донбас, нам треба сильну країну зробити. Ми не будемо тисячі, мільйони людей класти, щоб відвоювати Крим і Донбас. Ніхто цього робити не буде. Але затягувати десятки років, не вертати їх теж немає. Єдина можливість вернути Крим і Донбас, я вважаю, це стати сильною, успішною, модерновою, сучасною країною. Щоб нам заздрили, щоб і на Донбасі, і в Криму, щоб вони молилися і хотіли вернутися в Україну. Оце єдина можливість їх вернути. А ті, хто сьогодні розказує, ви з Донбасу їдьте, хто з російськими паспортами в Росію їдьте, ви з Криму їдьте. Багато людей заручники, вони вимушені були взяти ці паспорти. І тому розганяти туди-сюди, їдьте. Так нам з України кажуть, що ви всі їдьте. А хто лишиться тоді, якщо ми всі будемо відправляти? Тому треба не розказувати людям, щоб вони їхали, а зробити все, щоб вони повернулись в Україну. Хвилина до фіналу. Я хочу таке трошки парадоксальне питання вам задати. Багатьом людям сьогодні просто елементарно там страшно. Тривожно і так далі. Що в світі робиться? Що робиться в їх містах? Що робиться в їх сім'ях? І так далі. Чи буває вам страшно? В які хвилини? І як ви з цим боретесь? От ваш особистий рецепт, ну, вважаєте, для всіх. Треба вірити в себе. В кожній людині буває страшно. Ну, а який вихід? Тільки боротися. Ні кроку назад. Або якщо крок назад, то два вперед. Вірити в себе, вірити в свою країну, вірити в свої сили. Бажано, як мені один професор-лікар сказав, не тримайте біля себе людей, які вам роблять нерви і давлення. От я бажаю всім нашим глядачам, щоб давлення 120 на 80, щоб нерви були в порядку, і щоб навколо вас було менше ідіотів, які вам роблять нерви і давлення. Оточуйте себе позитивними людьми. Дякую. Отак, друзі мої, не тримайте коло себе людей, які вам роблять нерви і давлення. От такий рецепт від Олега Ляшка. А я прощаюся з вами і кажу, що до завтра. І завтра обов'язково зустрінемося.